Вітаю, мене звати Анжела Шпичак і я пресофіцер 15-го Слов'янського полку. Сьогодні ми розкажемо вам про того, кому слов'янські гвардійці завдячують своїм здоров'ям. Він готовий рятувати життя під кулями, вибухами, цілодобово чергувати, забувати про свої потреби та втому. Боєць на псевдо-док. Привіт, Максиме. Вітаю, Анжела. Я підписав контракт у 2017 році, з того часу знаходжусь в зоні АТО. В місті Слов'янськ проходжу цю військову службу за контрактом. Сам ти родом звідки? Сумщина. За освітою ти лікар? Лікар, спеціаліст з невідкладних станів. Ти був у Лисичанську? Так, звісно. Розкажи, будь ласка, про свою роботу, її специфіку та як проходила евакуація? Наша робота – це дуже складний механізм взаємодія медиків з передовою, санінструкторів підрозділів, що евакуюють з-під вогня. Та ми вивозимо до лікарні, стабілізуємо хворих. Потрібно бути весь час на поготові, готовим до будь-яких поранень, вражень, ампутацій. Потрібно тримати машину в бойовій готовності. Чи співпрацюєте ви з медиками, військовими, з підрозділами ЗСУ? Так, звісно. Дуже часто працюємо в тісній взаємодії з лікарнями Збройних сил, з Нацгвардії, також других підрозділів, з територіальною обороною, проводимо сумісну евакуацію. Найгарячіше було в Зарічному, в Тернах, Кремінна, в Майорську були ось останнього разу. Також було дуже багато роботи. Ми там працювали в тісній взаємодії з Збройними силами України. Було дуже тяжко працювати під обстрілами постійно. На виїзді у нас зазвичай 6-8 людей, 3 бригади евакуаційних, медики стабілізаційних пунктів, що приймають наших хворих. В евакуаційній бригаді у кожного є своя роль, своя взаємодія від огляду пацієнта, якого щойно вивезли, до запису документів. Це все дуже складний процес, оскільки часу у нас дуже обмаль. Ти ж відповідальний не тільки за своє життя, а й за життя пораненого, котрого привезли тобі на допомогу. І дуже часто доводилось працювати під обстрілами. Вночі, вранці, незалежно від того, чи скільки в тебе поранених за сьогодні було до цього, кожного треба приймати з повною відповідальністю і правильно надати медичну допомогу. А в умовах автомобіля чи на полі, коли його винесли, це дуже складно своєчасно оглянути, надати правильну допомогу, зафіксувати і довести до лікарні. Ми для того тут і захищаємо нашу країну, щоб скоріше настав мир на нашій землі, щоб ми могли спокійно жити, не оглядаючись на небо.